Департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради закликає водіїв, зважаючи на несприятливі погодні умови, які прогнозують на найближчі дні, опади у вигляді дощу та мокрого снігу, зниження температури повітря та ожеледицю, бути обережними на дорогах і не порушувати правил дорожнього руху задля запобігання виникнення аварій. Застосовуйте безпечні методи керування транспортними засобами, не здійснюйте різких маневрів, дотримуйтесь дистанції, не перевищуйте швидкість та користуйтеся ременями безпеки. Дотримуйтесь правил паркування, аби не заважати роботі снігопробиральної техніки. Не залишайте свої транспортні засоби на дорогах у нічний час, адже вони заважають проведенню заходів із прибирання снігу на вулицях міста. Окрім того, снігоприбиральна техніка може пошкодити ваш транспортний засіб. Для забезпечення роботи комунальників автомобілі, що припарковані у недозволених місцях, будуть блокуватися механічними засобами або евакуюватися на резервний майданчик. Просимо усіх із розумінням ставитись до роботи комунальних служб та не створювати собі додаткових труднощів.